перше щеплення від коронавірусу у центрі вакцинації в Одеському аеропорту отримали двоє підлітків. 12-річну Тетяну Мельченко та 13-річного Льва Шавлюка прищепили Pfizer-ом. Обов'язкова умова для вакцинації є присутність одного з батьків. Зазначимо, рішення про щеплення дітей віком від 12 років прийняло Міністерство охорони здоров'я України. Подробиці розкаже Ольга Циктор. Так, першим в центрі вакцинації в Одеському аеропорту щепився 13-річний Лев Шавлюк. Після процедури лікарка попросила його 15 хвилин посидіти, аби поспостерігати за самопочуттям хлопця. Він розповів, що вакцинуватись вирішив самостійно. Тут якась, во-первых, личная безопасность, во-вторых, какое-то уважение к остальным, то есть ты прививаешься, тем самым ты делаешь так, чтобы не заболеть сам и не заразить других, это какое-то такое уважение, в общем-то. Присутність під час вакцинації когось з батьків обов'язкова. З Левом була його мати Ірина Шавлюк. Згідно з правилами вакцинації дітей, згоду написали обоє – і мати, і син. Жінка розповіла, як готувались до вакцинації. Я пояснювала своєму сину багато разів, що це корисно і потрібно. Я розповідала йому про колективний імунітет. Він знає все про це, він також бажає вакцинуватися. Він не відмовлявся вакцинуватися, і він погодився, як тільки з'явилася така можливість. До пункту вакцинації в Одеському аеропорту на щеплення 12-річну доньку привела Віра Омельченко. Вакцинувалася ця сім'я після того, як перехворіли, каже жінка. Ми не готувались, ми намагалися дізнатися у педіатра ще з 2 тижні тому, чи можна вакцинувати дітей. Вона сказала ні. І на цьому наше питання закрилося з нею, і вже через мережу ми дізналися, що зараз дозволяють вакцинувати відкрито дітей, і хотілося б бути у числі перших. Додала, донька боїться погіршення стану після вакцини, але згодилась на щеплення радо. Вона це сприймає як чергову прививку у своєму житті, та вона пам'ятає те, як вона хворіла, вона пам'ятає, що їй було досить погано. Дочекавшись своєї черги, Віра Омельченко з донькою зайшли до пункту і написали згоду. Після цього Тетяна Омельченко отримала першу дозу вакцини. Боїться вдруге захворіти на коронавірус, розказала дівчинка. Мені було немного страшно, це як кот поцарапав. Я не хочу лежати в лікарні і страдати. Процедура щеплення у дітей передбачає такі ж самі дози, як у дорослих, але виключно вакциною Pfizer, розповіла сімейна лікарка Ірина Квасова. Каже, це перші неповнолітні, яких вакцинувала їхня мобільна бригада. Нічого не помінялося, ми просто не знаємо, як це документувати. Все, вони ж дорослі, вже діти, великі. Также провакцинировали, как и взрослые. Столько же посмотрим за ними, за реакциями их. Все нормально, отпускаем домой. Мамы с ними, они будут их контролировать. Аби дитину прищепили, потрібно мати свідоцтво про народження та декларацію сімейним лікарем. Вакцинація дітей рекомендована, але не обов'язкова, пояснив начальник відділу промоції в Одеському обласному центрі громадського здоров'я Святослав Лінніков. Дійсно, ми почали вакцинувати, є така можливість вакцинувати дітей вакциною Pfizer. Ми говоримо про те, що в нас немає плану якогось, що обов'язково якусь кількість потрібно, бо вона є повністю добровільною, немає якогось зобов'язання обов'язково вакцинації для дітей. Тобто є така можливість, якщо батьки хочуть, не можуть зробити це щеплення. Ми робимо це в центрах вакцинації, надалі ми будемо думати про подальше поширення, можливість, наприклад, і в дитячих поліклініках робити. Тобто ми будемо дивитись за бажаністю, наскільки батьків хочуть зробити це щеплення, щоб зробити його більш доступним. Додав, від 13 жовтня в Одесі і області провакцинували 33 дитини віком від 12 до 15 років. Ольга Циктор, Сергій Коняхін, новини на Суспільному, Одеса.